Молоду жінку Ольгу Шумун займатись благочинністю надихнуло не щастя. Її родина пройшла крізь важке випробування – рак близької людини. Після цього організатор свята білих квітів зрозуміла – допомагати слід. А фестиваль лише підкаже, як це зробити. Якщо не ми, то хто? Тому що люди, які... видят, что беда, но нужно помогать. Но как, они не знают. А мы вот даем какой-то стимул для того, чтобы люди могли понять эту беду, могут поучаствовать, и этим же их сердца стают мягче, и они становятся добрее, они стоят открытие для этого, для помощи другим людям. Купити картину, книжку, біжутерію ручної роботи або ж просто опустити гроші у скриньку для пожертвувань. У кожного відвідувача фестивалю є вибір, як саме допомогти. Усі кошти, що зібрали у неділю, підуть на закупівлю препаратів для онкологічного відділення дитячої лікарні. В этом году ми плануємо закупити фуринітол, це лікарство від гепатиту С. Ми плануємо закупити віфен, це противогрибкове лікарство. Сети, це для аналізаторів крові. І інші лікарства. Окрім аукціонів та фінансових питань, всіх розважали ще й дітлахи. Овація, діти як діти, сонечко. На сцену у неділю зайшло стільки дитячих колективів, що й передивитись не передивишся, а переслухати не переслухаєш. Ми дуже часто приймаємо фестивалі, тому що ми колектив «Овація», і ми заробляємо в цих фестивалях положительні награди. Нам подобається виступлення, які діти. Не взрослі, а от діти. Свято білих квітів – фестиваль незвичайний. Кожен без виключення учасник колективу отримав подарунок. Та внесок маленьких талантів подарунками оцінити важко, адже вони привертають увагу до більш важливого – чогось щасливого, а головне – здорового життя. Анна Гірєва, Дмитро Большак, новини 9 каналу.